17 листопада має особливе значення для студентів всього світу, адже це Міжнародний день студента. Ідея створення міжнародного об'єднання студентської молоді зародилася в Європі наприкінці 19 століття. У 1893 році в Женеві був скликаний Міжнародний конгрес студентів-спеціалістів, що прийняв рішення установити і розвивати зв'язки між студентами різних країн. В цей день молоді люди традиційно веселяться на повну силу, забувши про майбутню сесію, заліки та хвости. Втім, наш наступний сюжет саме про навчання, про мотивацію до нього. Ірина Дідух далі. Мотивація студентів до навчання є однією з основних складових навчально-виховного процесу, зазначають фахівці. Крім якісної освіти, яку наразі надають вищі навчальні заклади, їх викладачам необхідно допомогти студентам усвідомити важливість вибору своєї професії, а також заохотити їх відвідувати пари та лекції. Студенти не можуть поодиноко навчатися, вони навчаються в колективі, да? І відповідно створюється певна колективна атмосфера. І, як правило, от в педагогіці є такий термін «змагальна атмосфера», вона лише може відбуватися в колективі. І разом з тим, коли ми проводимо виховні заходи, одночасно є і конкуренція, і є і певне емоційне задоволення, і певні якісь позитивні переживання, і все це однозначно впливає досить позитивно на те, що студенти навчаються. Як зазначають психологи, найкращою мотивацією для студентів повинно бути їхнє внутрішнє прагнення навчатись. І одним з основних стимулів для цього є заохочення майбутніх спеціалістів позитивним оцінюванням. Вагомим є, ну, особливо для педагогів і для викладачів, обов'язково не лише просто оцінити, да, а прокоментувати, чому саме він отримав ту чи іншу оцінку. Важливу роль у формуванні мотивації до навчання відіграє організація дозвілля студентів. Адже проводячи час у колективі, влаштовуючи інтелектуальні ігри чи свята, вони не лише розважаються, а й застосовують набуті знання та проявляють свої таланти. У нас всякі є брифінги, які додаткові бали дають. Це цікаво. По-перше, це студентське життя, і воно має бути незабутнє, має бути якісь враження, має бути якась згадка. Якщо двійку поставлять, хоч ти старався, ну щось десь не довчив, десь щось не вийшло, ти поставили двійку, а це просто, ну, вбиває самий стимул до навчання. В першу чергу потрібне бажання самого студента навчатися, але якщо його буде заставляти, деяким студентам це, ну, як от не діє. Коли добрі оцінки, тоді є бажання вчитися. Позитивно впливає на бажання вчитися студентів і любов викладача до предмета, який він викладає. Адже коли наставник цікаво подає тему, він заохочує молодь до спілкування, обговорення та висловлення своїх думок.